9 місяців без зарплатні. Метробудівникам уже не сила терпіти. Протягом цього часу вони перебивалися підробітками та жили за рахунок пенсій чи допомоги родичів. І чекали грошей. Коли зрозуміли, що можуть їх не дочекатися, вийшли із протестом. Ребенку я не могла в течение 9 місяців виділити нормально на питання в школі, за все, за фонди. Я не знаю, як просто-напросто далі виживати. Коли наші хазяїва зверху хоч немного на нас опустяться вниз і обратять. Неодноразові звернення до міської та обласної влади результатів не принесли, як і прохання допомоги у президента і Кабміну. А тим часом працювали без зарплатні. Зупинитися підприємство не може, інакше ґрунтові води підмиють прилеглі будинки і можуть статися обвали. Але така робота чомусь не приносить грошей. Одна проста вещь. Форма 2. Виповнені роботи, заказчик має підписати і пішла проплата. Отказывается подписывать. Задолженность предприятию 41 миллион гривен. У профкомі впевнені, що таким чином намагаються збанкрутувати підприємство, 95% акцій якого належить державі. Замовник, який, за словами профкому, не оплачує роботу, інше підприємство. Називається Дніпропетровська дирекція будівництва метро. Воно раніше було на балансі обласної адміністрації, однак нещодавно перейшло до міської ради. Однак заступник мера притримується іншої точки зору. Мовляв, причини у керівництві Дніпрометробуду. Неефективне використання коштів і призвело до таких затримок у зарплатні. Якщо підприємство знаходиться в державній власності, завжди є определені питання до ефективності управління. Ну, тому що частні інвестори ніколи не дозволяють подобному відбуватися. Керівник Дніпрометробуду каже, дійсно, вони грошей винні більше, ніж недоплачують їм. Однак за кілька років вони недоотримали більше 40 мільйонів гривень, з яких зарплатня працівникам 6,5 мільйонів. Ми працюємо сьогодні, безплатно працюємо. Такі спонсорами, виступаємо такими спонсорами. Чому? Тому що за счет високої сознательності людей ми не можемо оставити і підвергнути цю ситуацію критичне зробити, підвести. Якщо до 10 червня працівникам не виплатять заборгованість, вони пообіцяли перейти до більш жорстких методів протесту, яких саме поки що не вирішили. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.